14 жовтня у Смілі визначили переможців дитячого мистецького конкурсу. Подію приурочили до Дня захисників і захисниць України, символічно назвавши оптимістичним гаслом «Віримо в перемогу». Традиційно ми в листопаді проводимо нашу осінню рапсодію. Цей конкурс уже щорічний, традиційний. Але в цьому році так нас змінило життя і події, що ми вирішили якраз до Дня захисника приурочити до цього свята мистецький конкурс. Не проводити осінню рапсодію, а провести такий конкурс, який присвятити нашим воїнам, нашим військовим. І от якраз саме в цей день хотілося його провести. У нас три вікові категорії. Взагалі-то дітки беруть участь із 6 до 16 років. До участі долучилися цього року учні Смілянської дитячої мистецької школи, музичної школи номер 2, вихованці міського будинку дитячої та юнацької творчості, а також Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Тематика робіт була вільною. Ми дали їм таку свободу, тим більше, що діти зараз малюють, зокрема, теж війну. І вони її на фронт відправляють ці свої роботи, да, і вони обереги роблять військовим. Тому ми вирішили, щоб трошечки їх переключити і дати їм волю. Цим дітям і свободу. Трошечки робіт, звичайно, малувато, але вони, я вважаю, що гарні роботи. Усі члени журі мали спільну думку. Рівень робіт, представлених цьогоріч на дитячому мистецькому конкурсі, доволі високий. Картини виконані в техніці декоративного живопису, художньої графіки, художньої пластики, квілінгу, аплікації з природних матеріалів передавали надзвичайно глибокі емоції. По-перше, я дуже вдячна, що керівництво міста запрошує нас на такі конкурси. Конкурс в цьому році трохи відрізняється від конкурсів, які були минулорічні. Наші дітки теж хвилюються, теж переживають за ті події, які коються в країні. Но ми всі віримо в ЗСУ. Наші воїни найкращі. Сьогоднішня виставка їм посвячується. Роботи дуже сильні. В роботи вложена душа кожної дитини. Було дуже тяжко виділити якусь окрему роботу. Кожна робота сама по собі несе дуже багато емоцій. Дякуємо діткам, дякуємо їх наставникам. Будемо старатися робити ще краще. І наші діти підтвердили, що вони також найкращі в світі. Да. По їхніх роботах. Я не знав, як судити, тому що кожна робота дійсно по-своєму дуже прекрасна, дуже багато вложено енергії, душі в кожну роботу. Тому будь-яку роботу виділити, для мене це надзвичайно важко. Настільки високий рівень робіт. Дякую всім, хто прийняв участь. Дуже прекрасний живопис, декоративний живопис, графіка. Дуже прекрасна графіка була представлена. Діти, видно, що старалися. Показали свій патріотизм до України. Були роботи, які запали в душу, які вразили, які запам'яталися, ідеї. Да, мені запам'яталася робота, наприклад. Оця робота подобалася, дуже мені сподобалася ця патріотична робота, яка виконана дійсно з голови. Дитина відчуває і все передала те, що вона відчуває. З лівої сторони тут якби війна, і справа те, що вона мріє, яке має бути на життя гарне. Оце такі роботи. І кіт, звичайно, дуже, хоч чуть-чуть пожмаканий, але дуже приємний на вигляд. І всім журі подобається ця робота. 14 жовтня журі визначили переможців дитячого мистецького конкурсу. Протягом 10 наступних днів, обіцяють організатори, відбудеться церемонія нагородження і вручення авторам кращих робіт, дипломів та пам'ятних призів.